Жителі Кошугума Денис Кришталь та його донька Валерія кажуть, приїхали до нових архітектурних об'єктів, але й закоханих Кошугумського селищного парку, аби зробити невеличку фотосесію. Нині тут розміщені два сплетених серця висотою 1,5 метра та 7-метрова копія Паризької Ейфелевої вежі. Неплохо, було б. Непогано. Щось новеньке є. Для молоді зона, для фотосесій. Побільше таких місць треба, щоб і діти відпочивали, і молодь. Взагалі круто. Було б круто зробити з Кошугуми навіть якусь туристичну мекку у майбутньому. І кажу сину, кажу, пішли до Парижу. Він каже, це далеко. Кажу, десь 40 хвилин. Відкриття алеї закоханих відбулося на День Святого Валентина. Тоді у селищному парку зібралося близько сотні людей. Почесну місію перерізання святкової стрічки перед скульптурами доручили Олександру Зюзіну та Анастасії Власенко, які вже рік будують особисті стосунки. Повезло. Нам пощастило, нас вибрали. Я в шкільному самоврядуванні. Можливо, через це нас обрали перерізати стрічку. Таке гарне свято. Мені здається, містянам буде приємно відвідувати цей парк і алею. Встановили таку скульптуру. Хай трошки романтики Парижу, Ейфелевої башні буде і присутній у нас. Відвідувачів заходу розважали артисти місцевого будинку культури та спорту. Наприкінці свята усі охочі запустили в небо повітряні ліхтарики у формі серця. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.